Доброго дня, мене звати Ірина Лазуткіна, я дитяча письменниця з України. Власне, тут, в Красногруді, ми опинилися вже після нашого перебування в Кракові, я та двоє моїх доньок, 3 та 5 років. На початку ми прибули до Кракова, коли почалось повномасштабне вторгнення до України. Минулого року це був березень, і ми прокинулися від вибухів з чоловіком і мали таку необхідність швидко зібрати речі, зібрати все необхідне і вирушати ховати дітей від небезпеки. На початку ми перебували в моїй сестри неподалік від Києва, потім приїхали до Кракова, де Інститут літератури люб'язно надав нам помешкання, прихисток, для того, щоб ми могли спокійно займатися роботою і перебувати в безпеці. І коли вичерпався час попередньої резиденції в Інституті літератури, ми знайшли можливість опинитися тут і дуже раді, що зараз маємо можливість тут перебувати і також продовжувати літературну діяльність. І головне, що діти в безпеці, що вони перебувають в такому просторі, який нібито обіймає їх своїм спокоєм і наповнює всіма тими речами, які мають оточувати дітей насправді у їхньому віці та й взагалі не тільки, не лише зараз, а протягом всього життя. Наразі я працюю над повістю для дітей, вона називається «Ключ під килимком». І це повість про таку дружбу, яка зародилася між дівчинкою з України, яка, власне, покинула свою батьківщину у зв'язку з війною, і дівчинкою із Польщі. Українську дівчинку звати Рута, а польську звати Агата. І ось вони зустрілися в Кракові і подружилися. Цікаво, що на створення цієї історії мене надихнула моя старша донька, яка після нашого прибуття невдовзі познайомилася в Кракові з дівчинкою теж. І вони, незважаючи на мовний бар'єр, на те, що могли виникнути якісь непорозуміння, вони дуже швидко знайшли між собою спільну мову. І було видно, що для справжньої дружби, для справжнього такого щирого контакту, не обов'язково знати мову один одного, а потрібно просто перебувати в такому просторі, який, можна сказати, і формує той спокій. Це буде повість про дружбу, повість про справжню підтримку, і вона символізує підтримку Польщі, українського народу в такий непростий час, коли ми отримуємо цю емпатію, це співпереживання і маємо можливість тут отримувати безпеку. Сюжет розгортається в Кракові, де дівчатка відвідують різні цікаві місця, такі як Краківський зоопарк, копальні у Волишці, соляні копальні, дуже цікаве місце. До речі, моя донька дуже надихнулася цим місцем, коли вперше туди потрапила. Також ботанічний сад. І перебуваючи у всіх цих місцях, дівчатка розмовляють про час, розмовляють про мир, розмовляють про війну, про дитинство і різні категорії, які опиняються під кутом їхнього зору. Дуже цікаво, що вона, тобто ця історія має вийти водночас і смішною, і зворушливою, і такою доброю, пізнавальною, оскільки там задіяно багато різних місць, які є в Кракові. І, власне, це дуже цінно для мене зараз продовжувати творити, незважаючи на те, що раніше моя творчість вона була направлена більше на такі якісь легкі речі. Я була довго пов'язана з повітроплаванням, і герої моїх книжок вони літали на повітряних кулях, вони були безтурботними, веселими. А зараз, коли прийшла війна, тематика твору трошки змінилася, і вже з'явилися такі речі більш серйозні. Зовсім інші категорії зараз почали фігурувати у моїх творах.
Але я вдячна цьому місцю, що я зараз все-таки маю можливість продовжувати творити і писати.